Привіт усім слухачам! Сьогодні ми згадаємо справжній діамант української культури – історію за двома зайцями. Це розповідь про те, як одна велика брехня призводить до гучного фіаско, тобто до повного і ганебного провалу. Чому ця історія актуальна і сьогодні? Бо вона про бажання здаватися кращим, ніж ти є насправді. Події розгортаються у колоритному Києві наприкінці 19 століття. Наш головний герой – Свирид Петрович Голохвостий. Він тримає власну цирульню на Подолі. Як ми вже знаємо, це застаріла назва перукарні. Але Свирид не хоче бути простим ремісником. Він типовий чепурун. Це слово описує людину, яка занадто сильно дбає про свій вигляд, обожнює дорогий одяг і хоче виглядати як пан. Тут можна також вжити синоніми – франт або навіть сучасне слово «модник». Свирид переконаний, що його манери та освіченість відкриють йому двері у вищий світ. Проблема в тому, що Свирид – справжній марнотрат. Марнотрат – це той, хто пускає гроші на вітер, тобто витрачає їх нерозумно на розваги та азартні ігри. Як наслідок, він накопичив величезні борги. Коли його бізнес опиняється під загрозою конфіскації, він вирішує терміново знайти вигідну партію. У контексті шлюбу партією ми називаємо людину, яка є гарним кандидатом для створення сім'ї, зазвичай з фінансової точки зору. Його ціль – Проня Сірко. Вона не надто приваблива, зате має солідний посаг. Хоча ми не вживаємо це слово сьогодні, у 19 столітті посагом називали майно нареченої. Свирид починає хитро втиратися в довіру до її батьків. Втиратися в довіру – це корисна фраза, що означає маніпуляціями змусити людей повірити вам. Він вдає з себе вченого чоловіка, хоча насправді лише використовує складні слова, абсолютно не розуміючи їхнього значення. Він говорить мовою, яка є сумішчю української та російської, намагаючись звучати по-столичному, що створює неймовірний комічний ефект. Але тут у сюжеті з'являється Галя. Бідна, але надзвичайно вродлива дівчина. Свирид закохується, але його натура не дозволяє йому бути щирим. Він починає поводитися дуже зухвало. Зухвало – це суміш сміливості та нахабства. Він хоче всидіти на двох стільцях, отримати капітал Проні та прихильність Галі. Синонімами до слова «зухвалий» можуть бути нахабний, безпардонний або самовпевнений. Однак Свирид потрапляє у велику халепу. Мати Галі – Секлета, жінка з дуже енергійним і навіть агресивним характером, застає Свирида під час побачення з її донькою. Вона буквально заганяє його в кут біля церкви і змушує офіційно заручитися з Галею. Тепер наш герой – двоєженець, тобто людина, яка обіцяла шлюб двом жінкам одночасно. Фінал історії настає біля Андріївської церкви в день весілля з Пронею. Коли правда відкривається, всі розуміють, що Свирид – звичайний пройдисвіт. Пройдисвіт – це дуже колоритне слово. Це хитра людина, яка здатна на будь-який обман заради вигоди. Синоніми до нього – шахрай, авантюрист або спритний маніпулятор. У результаті Свирид спіймав облизня. Цей фразеологізм означає залишитися ні з чим або отримати ганебну відмову. Можна також сказати «пішов ні з чим» або «залишився біля розбитого корита».
Свирид втратив і гроші, і любов, і свою фальшиву репутацію. Ця комедія вчить нас, що фальшивий образ і брехня завжди розбиваються об реальність. Правда завжди виходить на поверхню, а той, хто хоче обманути всіх, зазвичай залишається в найбільшій халепі.